Energy Live Party відгримають у Львові. Уже традиційно для нашого міста яскраву та запальну вечірку доповнять виступи Олі Цибульської та гурту Румберос. А ось ім'я третього хедлайнера організатори вечірки наразі не розголошують. Проте пообіцяли, чоловіки залишаться задоволеними. Energy Live Party відбудеться 5 жовтня в нічному клубі «Галерея лицарів». Початок 23:00.